Добрий день! Знову з вами в ефірі лікар Ілліщук Михайло Іванович, терапевт і спеціаліст по акупунктурі суджок. Спілкуюся періодично з пацієнтами, які користувалися цією методикою в своїх проблемах, і виникають певні проблеми. Вірніше, питання. Проблема завжди є питання, які треба вирішувати більш точно і детально. От недавно в мене була пацієнтка з скаргою на досить неприємні відчуття внизу живота, часті позиви на сечовипускання, вроді би сечі багато не йде, щось тисне, щось муляє, щось міняє. Мішає людині жити. Людина молода, симпатична, гарна, вроді би нічого не бракує. Оглядав її гінеколог, оглядав уролог, зробили аналізи і нічого, нема до чого причепитися. Пацієнтка стривожена. І мені це теж така неприємна ситуація, коли не можеш визначитися, що є з людиною. Я вирішив все-таки примінити цю методику суджок. Оскільки це низ живота, жінка була, от рука, так? Низ живота у нас отут. Це у нас ножки, отут у нас вся гінекологія, сечовий міхур, пряма кишка, все тут. Я поставив там голочки, дві, так звані базисні. Одна приблизно на піхи, друга чуть-чуть вище. Пацієнтка зразу відчула тепло внизу живота. І оце напруження зменшилось. Я не ставив ніякої схеми, просто так звані базисні точки. Я став більш детально розпитувати. Не буду повторювати слова доктора Хауса, який говорив про пацієнтів, що вони завжди говорять неправду. Просто не завжди люди запам'ятовують деякі речі. І ми вияснили, що в неї було кесарське, розріз був дуже акуратний, не так, як колись від пупка до лобка, а над лобком, акуратненький. І людина про це забула, бо їй вже нічого не турбувало руками. Но після всякого втручання оперативного будуть спаючки. Вони частково розсмоктуються, але частково можуть потім знову відновлюватись. По різним причинам. І ми таким чином визначили, що там є невеличка проблема. Її візуально не виявляють ні урологи, ні гінекологи, ні аналізи, але вона є. Значить, яким чином можна вплинути? Як я вже вам розказував раніше, для домохазяїв, просто кажучи, знову ж впливаємо зернятками від яблук, від винограду. Береться квадратик, лейкопластеру, приблизно сантиметрів 2 на 2, щоб було, і на ньому з зернишок викладається сонечко. 5 зерняток, вони клеються кінчиками до середини. Це ми розсіюємо енергію. Якщо ми кінчиками назовні, а тупими кінцями до середини таке сонечко робиться, то ми концентруємо енергію. І таким чином ми можемо вплинути і зрозуміти, що там є по східній методиці надлишок чи недостатність. Якщо ми поставили оці 5 зерняток, так як сонечко зробили, тупими кінцями донизу, то відповідно до центру, до центру, не донизу, то ми додаємо енергію в ту зону. І якщо після цього пацієнт відчуває покращення, значить там є недостаток. Так, по-простому. І таким чином ми приклеїмо на цю зону квадратик. Знаходимо приблизно, треба пощупати, знайти відносно болючу точечку. Приблизно отак. І квадратик з зернятками клеїмо тут. Але знову ж тупі кінці повинні йти до центра. Повинно бути хоча б 12 годин. Найреальніше це на ніч. Пацієнт причепив, з вечора, що походив, помасажував трошки, іде приток туди енергії. Зернятка виділяють в інфрачервоному спектрі опромінення, тому що тепло йде, і вони живі працюють. І таким чином в це місце іде надлишок певної інформації, а звідти по тим каналам інформаційним іде в спинний мозок, спинного мозку, по волокнам іде вниз живота, і тут, відповідно, воно впливає. Як правило, ефект, якщо знову ж ви звернулися спочатку до спеціалістів, і там немає ніяких інших проблем,
воно дає досить непоганий результат. Буває, що пацієнти кілька разів зроблять і проблема проходить. Інший варіант. Коли ви поставили так, що ці зернятка йдуть тупими кінцями до центра, а ефект не настається, або навпаки погіршується стан, тоді ми навпаки розвертаємо. Зернятка йдуть гострими кінцями до центра, а тупими назовні. Тобто ми забираємо звідти надлишок інформації. То називається як методом тика. Попробували так і так. Визнати, що є краще. І ми впливаємо на оці спайочки. Крім того, буває так, що людина колись мала, скажімо, ниркову коліку, сипався пісочок, він вийшов, ми обстежуємо, нічого не бачимо. Ні в нирках, ні в сечових каналах, ні в сечовому міхурі, але він коли сипався, особливо коли це солі оксалати, а вони під мікроскопом виглядають як їжачки. Такі маленькі колючі їжачки, як морські їжачки. І от вони йдуть і пошкоджують слизову. Пошкодження може бути мінімальне, але сечовий міхур, він дуже інтенсивно насичений різноманітними нервованими волокнами, які реагують на подразнення, на тупе, на гостре. Реакція є. І лишається пам'ять на пошкодження. І оцю пам'ять треба стерти, зняти. Тоді пацієнт буде мати покращення. Тоді, щоб зняти цю пам'ять, однозначно починаємо ставити, знову ж, просто беремо щуп, знаходимо десь більш інтенсивне, чутливе місце. І приблизно це місце, оті зернятка, що ми наклеїли на лейкопластир, що в центр припадав на це місце. На розсіювання. Тобто тупі кінці йдуть назовні, гострячки до середини. І ми будемо забирати цю інформацію. Це такий прямий підхід. Но часом буває так, що треба простимулювати процес. Колись була така тактика, та й зараз вона є. Коли якісь в'ялі, хронічні запальні процеси, ми можемо спочатку їх простимулювати, а потім їх ліквідовувати. Тобто, знову ж, та ж методика. Можемо поставити тупими кінцями назовні, гострими до середини. І якщо є позитивний результат, добре. Ні, тоді ми міняємо тактику. Спочатку ставимо тупими кінцями до середини, а гострі. Ми таким чином ніби провокуємо приплив енергії до того місця. І, відповідно, організм починає більш активно реагувати. Потім ми знову міняємо напрямок зерняток. Знову зернятка йдуть гострими кінцями до середини, тупими назовні. Тобто ми розсіюємо. Отака хвилеподібна. Раз так зробили, раз так зробили. Таким чином ми розхитуємо ту стабільну систему, що створилася. Вона починає коливатися. І ми вирішуємо її вже іншим методом, розсіюванням, коли ми ставимо частіше на розсіювання ці зернятка. І досить є непоганий результат. Крім того, оскільки мужчин там бувають рідко операції, хіба що з приводу простати, тому і більше упор робимо на жіночі проблеми. Крім того, буває так, що якісь були запальні процеси з боку яйників, труб, матки, вилікували жіночку. Нічого ніби її не турбує, але проходить якийсь час, якісь вірусні інфекції. Особливо зараз це адекватне, тому що є коронавірус. Це така неприємна річ, бо він провокує всі наші слабші місця. Як кажуть в народі, де тонко, там і рветься. І от любе місце може спрогрувати. Хто реагує, скаржиться на болі в м'язах, кістках, зуби, живіт. І після тої хвороби ця проблема, яка була колись, вона знову може загостритись. І людина звертається до вузьких спеціалістів, детально обстежують гінекологи, урологи, аналізи, і ніби нема до чого причепитися. Але ми знаємо, що проблема є, вона турбує. Не треба списувати це все на емоції, що жінки емоційні, реагують. Да, це так, але є конкретна проблема і треба допомогти. Значить, тепер ми трошки поміняємо підхід. Нижнім поверхом, все, що, це мужчина, все одно. От від пупка до лобка і нижче до промежини керує
поперековий відділ спинного мозку. І ми мусимо впливати на зону, яка нас цікавить, тобто оця зона, і, відповідно, на сегменти спинного мозку, які отут. Повертаємо руку. Ми вже знаємо, що це плечові суглоби, це кульшові суглобчики. І от іде отут проекція хребта і спинного мозку. Так само дуже просто. Берете щуп, любий з дерева, заліза, і отак от тик-тик-тик, шукайте болючі місця. Ну, як правило, це буде трошки вище, десь у цій приблизно зоні, там, де з 1 по 5 поперекові хребці знайшли болюче місце, запам'ятали. Можете чи плямочку поставити, чи добре простимулювати. І на це місце просто теж зернятко. Воно буде виконувати роль акупресури, масажу. Ну і знову ж, якщо воно живе, проходить годинка 2-3, йде процес проростання зернятка, і ця зона опромінюється інфрачервоним випромінюванням. То дає результат. Раз, впливаємо на спинний мозок. Тепер знову ж, ну я мушу так ставити, не зовсім зручно мені вниз руку. Отут знайшли місце. Воно може бути в цій зоні, може бути трошки вище. Тому що інформація не завжди болить там, де є проблема. Часом треба пошукати трошечки вище, нижче. Знову ж, знайшли болюче місце. Нам треба його спочатку простимулювати. Знову ж, 1, 2, 3 зернятка, але отак собі рівненько поставили, ходите, бажано на протязі дня, щоб ви їх масажували. І от коли ви їх масажуєте, йдуть рефлекси звідси, по руці, в спинний мозок, звідти доходять сюди. Таким чином ми просто стимулюємо цю зону. І воно щось буде в ваших відчуттях мінятися. Може появитися відчуття тепла, може появитися відчуття холодка, напруження, розслаблення, пульсація різна. І от від того, якщо пішла пульсація бурна, значить там надлишок. Тоді ми ставимо зернятка, забираємо ті, що ми просто ставили плазом, робимо знову ж сонечко. Клеїмо зернятка гострими кінцями до центра, тупими назовні і приклеюємо. Таким чином ми будемо розсіювати ту енергію, що там зібралася. Якщо воно дало прекрасний результат, добре. Якщо помірний, забираємо ці зернятка, знову ставимо на стимуляцію. Тоді, опять же, тупими кінцями до центра, гострими назовні. Тобто, така ж пульс-терапія. Спочатку ми простимулювали, розсіяли, простимулювали, розсіяли. Таким чином ми впливаємо вже не тільки на сечовий міхур, на все, що тут є. Ну, хто може подивитися, хто пам'ятає, знає, що тут 3 органи: пряма кишка, сечовий міхур, матка в жінок. Ну, мужчин простата на дні сечового міхура. І якщо ми таким чином впливаємо, воно в будь-якому випадку дає позитивний результат. Може не зразу, може не так швидко, але якщо ви маєте терпіння за собою спостерігати, як воно впливає і коли. Ще один варіант. Години. Доба має 24 години. Кожні 2 години міняється біологічний ритм. Скажімо, якщо ми впливаємо на гормональний вплив, то краще на жінок впливати з 7 до 9 вечора. Якщо ми не знаємо чітко, в які, спостерігати, коли вам краще, коли гірше, в ваших відчуттях. Якщо ви встановили, що якісь пору доби вам оці відчуття в животі у вас є неприємні, ви, не чекаючи цих неприємних відчуттів, які пов'язані з хронічними запальними процесами, які ми вилікували, не лишилась пам'ять про них, ви за годину до тих відчуттів ставите сюди оце сонечко. От. І таким чином ви превентивно допомагаєте собі. Дає результат. Це ми локально впливаємо на цю зону. Крім того, як я вже вам говорив, впливаємо на спинний мозок, от ззаді поперековий відділ. Все одно всі наші відчуття йдуть куди? В голову. Або в кожну якась ведуча половина півкулі, або ліва, або права. Берете щуп і от отут приблизно так от у нас височні діляночки. А що в нас на пальчику? От ліва півкуля, от права півкуля. Щупом шукаєте болюче місце. З якого боку воно буде? З того
чи приблизно з того. Якщо знайшли з якогось боку, туди теж просто зернятко. Тобто, як ми на минулих заняттях розказували, це метод 3 точок. Місце, яке зацікавлене, спинний мозок і головний мозок. Як правило, дає кращий результат. Що після того ще можна чекати? Вплив є не тільки на ту зону, вплив є на весь організм. Ви повинні спостерігати, що буде мінятися в ваших відчуттях емоційних, фізичних. Може навіть посипатися пісочок. Це нормальне явище, щоб ви не лякалися, що стали впливати, вдруг стали більше позиви чи випускання, зробили аналіз, пішов пісочок. Це абсолютно допустимо, це навіть краще, ніж він має там концентруватися. Сеча йде по сечоводах. Тут же йдуть труби, артерії, все там, лімфатична система. І відповідно ми впливаємо на всі органи і системи. Через то ми повинні чекати різного результату. Як правило, він є позитивний. І що ще на майбутнє? Перед тим, як впливати на свої руки, ви повинні все-таки, щоб вас оглянув спеціаліст. Спочатку сімейний лікар, вузький спеціаліст, щоб то не було, як кажуть, от себятина, що я захотів, от мені помогло і добре. Ми повинні мати чітко знати, що там робиться. Зараз є можливість обстежити УЗД, МРТ. Якщо ми більш-менш впевнені, значить ми додатково додаємося, лікуємо. Так, як я вам говорив. В кого які появляться питання, можете задавати пізніше, бо якісь тонкощі, неможливо все в одну передачу зібрати всю інформацію і видати. Є деякі нюанси. Все, до побачення, до зустрічі в ефірі.